проект рішення про внесення доповнень до рішення виконкому від 15 лютого 2016 року номер 106 постановлення граничних норм коштів для харчування дітей у навчальних закладах. Доповнення стосується пункту 1.1 та 1.2 в частині забезпечення безкоштовним харчуванням вихованців числа сімей, батьки яких загинули в зоні АТО. Таких дітей на сьогоднішній день у нас у дошкільних навчальних закладах у 8 у 6 дитячих садочках. По одній дитині в 1-му, 37-му, 79-му, 101-му, 115-му садочку і троє дітей у 52-му. Двоє дітей, 79-й і 115-й, і так харчувалися безкоштовно, оскільки вони відвідують спеціальні групи. Для решти шістьох дітей зараз буде забезпечено також безкоштовне харчування. Рішення узгоджено, прошу підтримати. Дякую. Є запитання до начальника управління? Немає. Прошу підтримати, шановні колеги.